Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Серія потужних вибухів на Московській Калінінській АЕС. Телеграм-канали пишуть, що ось уже тиждень, як стаються дивні випадки на АЕС Москви. Повторюють, що атак Китай змушує відмовитися РФ від бойових дій, підливаючи масло у вогонь та відкликаючи весь китайський софт на станціях ядерних сховищ через перегріви. Лунають вибухи, збільшується радіаційний фон, повпливав на це і прорив більш як 14 дамб по всій країні. Як мінімум 3 станції підтоплено. Китай попереджає, що якщо Путін виконає свій підлий ядерний план, на нього чекає ядерний удар у відповідь вже від самого Пекіна. Попередня аварія їм не дуже сподобалася. 16 квітня на виробництві ядерного палива Уральського електрохімічного комбінату стався розгерметизація балона за збійним гексафторидом урану. Пропагандистські агентства РІА Новості та з посиланням на екстрені служби повідомляють, що внаслідок події постраждала 41 людина, 17 загиблих. Згодом стало відомо, що ще двоє потерпілих загинуло. Після інциденту персонал цеху був евакуйований. Пропагандисти запевняють, що радіаційна обстановка в нормі, небезпеки для місцевих жителів немає, а надзвичайна подія носить локальний характер. Наразі Уральський електрохімкомбінат працює в штатному режимі, втім це не так, завод зупинили. На станції працюють війська радіаційного захисту, а Китай прислав своїх спеціалістів. Кожного дня РФ наближає свою країну до масштабної ядерної катастрофи. На цьому підприємстві виробляється ядерне паливо для атомних електростанцій. Збіднений гексафторид урану, балон, з яким розгерметизувався сьогодні, утворюється при збагаченому урану. Ця речовина має меншу, ніж природний уран, радіоактивність. А за даними телеграм-каналів, 40 балонів розгерметизувалися з періодичністю 20 хвилин. Вибухів було багато. Паралельно з цим радіація потрапила в ґрунтові води у той же час. Злочинні плани диктатора підтримує частина керівництва силового військового блоків Російської Федерації, з'ясували журналісти. Російський диктатор Володимир Путін днями розпорядився відновити підготовку до техногенної катастрофи на Курській атомній електростанції. Росіяни планують втілити у життя злочинний план наприкінці серпня, початку вересня. У телеграм-каналі генерал СВР йдеться, що майже одночасно з техногенною катастрофою на Курській АЕС готується подібна акція і на Запорізькій АЕС. Російським керівництвом подвійна катастрофа буде оголошена терористичною атакою. Атакою на ядерні об'єкти, в чому звинуватять Україну, наголошується на каналі. За його даними, лідер росіян готовий спровокувати забруднені радіацією величезних територій України, РФ, Білорусі та інших країн колосальні жертви серед цивільних заради того, щоб його країна вийшла із стратегічного глухого кута, якому опинилася під час повномасштабної війни проти української держави. У матеріалі наголошують, що диктатор вимагає ефективного і швидкого розв'язання російських проблем, оскільки у нього немає часу на очікування дива від російських військ. Він тяжко хворий, без шансів на одужання. На думку ЗМІ, розв'язання проблеми РФ ватажок країни бачить у створенні ще гострішої кризи. Зараз складалася така ситуація, що ці злочинні плани президента Росії підтримують частина керівництва силового і військового блоків. І замість того, щоб блокувати маячні ідеї Путіна, ці плани отримують підтримку і готують до реалізації. Поділився на каналі. Генерал СВР підкреслює, що кілька спроб ворожих дронів нібито атакувати Курчатов не що інше, як провокації, узгоджені з російським військовим керівництвом, керівництвом ФСБ і особисто з Путіним для показу готовності української сторони до ядерного терору. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!